Прямісінько в центрі міста розташувався невеличкий фургончик. Сьогодні там кожен охочий абсолютно безкоштовно мав можливість пройти флюорографічне обстеження. Серед бажаючих – Ірина, яка крокувала від стоматолога. Жінка – мати двох дітей, працює у салоні краси, тож часто контактує з людьми, тому і намагається слідкувати за своїм здоров'ям. Треба йти в лікарню, треба вистояти черг, а тут сьогодні такий от випадок, мимо прохожу, і тут таке событие. У нас люди обращаются в данный момент к медицинской помощи только, ну, уже по необходимости, так как сейчас боятся. А Ігор Радулов йшов на роботу, але побачивши пересувний флюорограф, вирішив пройти обстеження. Каже, до стану здоров'я ставиться відповідально, тож робить знімок грудної клітки кожного року. Таким чином піклується не тільки про себе, а й про своїх близьких. Йшов на роботу і смотрю, амбулаторія з флюорографією стоїть, думаю, треба зробити. Прохожу кожен рік флюорографію і мотивую своїх знайомих, друзів так же само слідувати тому ж принципу. Туберкульоз – інфекційне захворювання, передається повітряним шляхом. Від цієї хвороби не захищений ніхто, кажуть лікарі. Туберкульоз, на жаль, не вибирає між бідними, багатими, заможними. Туберкульозом хворіють всі. Але ж основна маса, яка якби найбільше вразлива, це так називаємо групи ризику. Це люди, які хворіють на сахарний діабет, люди, які вживають алкоголь, люди, які вживають наркотики, люди, які мають послаблення імунітету, ВІЛ-інфіковані. Лікарі та волонтери запевняють, туберкульоз виліковний, але для цього його потрібно вчасно діагностувати. Аби зменшити ризик ураження, варто дотримуватися простих правил. Правильне питання, прогулки на свіжому повітрі, здоровий сон – в принципі, це те, що може уберечь від туберкульозу. Аби пройти флюорографічне обстеження органів грудної клітини, потрібно всього лише кілька хвилин. Особисто я вже можу спати спокійно. Наталя Забазнова, РТМ «Белібов», телевізійні новини Миколаївщини.